Семен. Это Семен, он очень ласковый, но он боевой товарищ. Всю весну он у нас гулял. Он, видите, какой. Но, тем не менее, не потерял своей привлекательности, да? Хороший. Цей кіт – один із 100 домашніх улюбленців Інни Кузьменко. Жінка – власниця одного із готелів у селі Подобовець. Всі коти проживають у неї в комплексі. Это у них основное общежитие наше кошачье. Как бы сейчас тепленько, они все обрадовались хорошей погоде и разбрелись кто куда. Зимой в каждом ящичке по коту. И на вот этой вот стоечке там. Можно там? Здесь у них летняя кухня. Здесь у них летняя кухня, здесь они кушают летом. Розводити котів – це не була мета власників. 17 років тому, коли кузьменки переїхали зі столиці на Закарпаття, сім'я і не думала про хвостатих. Однак місцеві жителі почали підкидувати родині тварин. Так поступово кількість котів із 3 тут почала зростати до сотні. Многие считают, что мы их заводим специально, чтобы привлечь гостей. Как бы это не соответствует действительности. І у кожного з них своя історія. Опинилися в закладі вони через людську жорстокість. Пані Олена знає кличку та характер кожного. Догляд за ними – її робота останні 2 роки. Саме вона годує, купає та лікує тварин. Мої глазки боліють. У нас водичка спеціальна. Іди сюди, мою красавицю. Повитираємо глазки, так? Ми з тобою глазки повитираємо, наші глазки, так? Що тільки не робили власники закладу. І в поліцію зверталися, і камери на території встановили. Та марно. Котів почали залишати не в закладі, а поряд з ним. І нерідко тварин приносять хворими та слабкими. Білі, сірі, чорні, смугасті. Є тут і породисті коти. Кота з різними глазами. Кота з різними глазами. Та дівчинка. Дівчинка. Котів тут лікують, годують. Для них облаштували дім. Однак утримання пухнастиків обходиться у десятки тисяч на місяць. Тому власники закладу щоденно нагадують місцевим про закон України, який передбачає відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. А ще мріють про родину для кожного із пухнастиків. Будемо дуже признательні вашому каналу за то, что с вашей помощью люди увидят вот эти вот хорошие, симпатичные мордашки. Кто-то захочет себе друга, верного, ласкового, нежного зверя. Наразі у закладі є 20 кошенят. Інна шукає дім, бодай, для частини із мешканців свого закладу. За це не просить нічого, тільки обіцянку любити та доглядати чотирилапого.